Ціни на енергоресурси стабільні. Влада вжила заходи, щоб не допустити зростання тарифів для населення. У цьому запевняють в Офісі президента. Враховуючи цю суму фінансування, яку було виділено з боку влади, що немає жодних передумов для росту тарифів та цін для населення. Максимум, що може відбутися, це незначне коригування на 6-7, максимум 10% окремих тарифів на рівень інфляції. Тому що об'єктивно росте заробітна плата в цих компаніях, об'єктивно йде дорожання електроенергії, але ціни на електроенергію для населення втримані на цьому ж рівні, а для окремих категорій знижені. Ціни на газ збережені, ціни на тепло теж збережені, тому жодних підстав хвилюватись немає. Плата за використання українських надр накопичуватиметься на рахунках дітей українців. Так, 1 грудня у промові до парламенту президент Зеленський анонсував запровадження економічних паспортів. Яка мета програми «Економічний паспорт»? Це дати впевненість молодим сім'ям в майбутньому їхніх дітей, для того, щоб вони могли планувати свою сім'ю. Це дати впевненість, власне, дітям в тому, що коли їм виповниться 18 років, що вони отримають якийсь базовий стартовий капітал для задоволення власних основних потреб. Які це є потреби? Безумовно, це є власне житло, це перше. Або це може бути отримання освіти, це друге. І третє – це можливість перенести ці кошти на власний пенсійний накопичувальний рахунок. Заступник керівника Офісу президента також детально розповів і про те, як усе мало працювати. І зазначив, що рахунки з цими коштами не будуть замороженими. Їх держава інвестуватиме в облігації внутрішніх держпозик. Є світова практика, коли накопичується на індивідуальних рахунках дітей в спеціальному фонді частка плати за використання природних ресурсів, які сплачують відповідні великі компанії. Нещодавно ми прийняли зміни до Податкового кодексу, закон 56.00, який значно збільшив ці рентні платежі. І, власне кажучи, саме ці кошти підуть в накопичення на цих індивідуальних рахунках. Як буде працювати сам механізм? Компанії платять відповідні платежі до бюджету. В бюджеті вони акумулюються в спеціальному фонді. Зі спеціального фонду вони автоматично переводяться в фонд майбутніх поколінь, де автоматично алокуються на рахунок кожної дитини. Якщо цю схему перевести у цифри, то на рахунки дітям начисляється сума двох мін зарплат. Далі ці 13 тисяч множимо на 18 років. Виходить, на рахунках мала б бути сума близька до 10 тисяч доларів. А ще треба додати відсотки з інвестицій та врахувати щорічні індексації. Експерти прогнозують, що найбільш ймовірно, що за цей закон голосуватимуть уже у січні. Та чи проголосують за – питання відкрите.